Всім привіт, до вашої уваги топ-10 моментів за підсумком баблів у Львові та Івано-Франківську. Поїхали! Починаємо з Романа Бондарчука, який спочатку перехоплює м'яч, а потім завершує швидку атаку Дніпра катком згори. На 9-му місці черкеські мавпи Дмитро Липовцев все організував, Сергій Скіра завершив. Рухаємось далі, це 8-е місце і на дальнє влучання одного з лідерів львівської політехніки Миколи Полюляка. На 7-й позиції блокшот від мініатюрного легіонера черкеської мавп Деметріуса Лейка, який після цього ще й завершив атаку у фастбрейку. Наближаємося до п'ятірки і на 6-му місці класна передача від розігруючого львівської політехніки Михайла Горобченка, який бачить партнерів навіть спиною. На 5-му місці блокшот форварда Біпи Іллі Кабацюр наприкінці 3-го овертайму божевільного матчу проти Київбаскета. Четверта позиція. Роман Морозов Запоріжжя б'є з гори і не помічає суперника під кільце. Ось і трійки. Починаємо її з ключового моменту того ж 3-го овертайму матчу Київбаскета та Біпи Одеси. Олександр Шашков перехоплює м'яч в центрі майданчику і набирає переможні для одеситів 2 очки у швидкому прориві. Переходимо до десерту, у нас попереду два данки, і на другому місці Євген Сорочан з Дніпра, який пролітає над головою Вадима Заплотинського і ставить ефектну крапку в цьому фастбрейку. І очолює хіт-парад хайлайт лідера будівельника Володимира Конєва, який вішає на постер форварда Київбаскета Ігоря Дивоненка. Це була десятка найкращих моментів Суперліги Перемач.